На цьому тижні в Ізмаїлі на кортах «Юність» пройшов 15-й ювілейний юнацький турнір з тенісу «Кубок Дунаю». Треба відзначити, що це була подія всеукраїнського значення. За результатами ігор, юні гравці змогли підвищити свій рейтинг і отримати нову кваліфікацію, що дозволить їм взяти участь у багатьох інших турнірах. Змагання проходили за підтримки відділу освіти Ізмаїльської міськради та міської федерації тенісу. Головний суддя – Олена Вратенкова. Протягом 3 днів понад 60 юних спортсменів віком від 9 до 14 років з Києва, Миколаєва, Одеси, Северодонецька, Ізмаїлу та району боролися за право називатися кращими майстрами ракетки. Дівчатка і хлопчики змагалися в особистому та парному заліках у вікових категоріях до 10, до 12 та до 14 років. 18 вересня визначили всіх переможців в різних номінаціях. В урочистій атмосфері вони отримали грамоти, медалі та кубки. Тимофей Жеремовський, Варвара Іскрова, Ілля Щербаков, Олександр Токар та багато інших вихованців двох команд столиці Продунав'я, Ізмаїльського управління водного господарства та спортивного оздоровчого центру гідно представили міста та завоювали більше половини всіх нагород. Після традиційного фото на пам'ять юних спортсменів чекало солодке частування від організаторів 15-го ювілейного юнацького турніру «Кубок Дунаю». Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.